Три мешка необработанного янтаря общим весом более 100 килограммов обнаружили патрульные при осмотре микроавтобуса, который остановили на трассе Ривне-Луцк. Автомобилем управлял 27-летний житель Березновского района. Перевозчику инкриминируют 198-ю статью Уголовного кодекса «Приобретение или реализация имущества, добытого заведомо преступным путем». В Управлении защиты экономики Ривненской области уже подсчитали стоимость груза. Выявлено три мешки та поліетиленовий пакет чорного кольору, в яких знаходилось каміння, зовні схоже на бурштин-сирець, загальною вагою близько 113 кілограмів. Орієнтована вартість понад 300 тисяч гривень. На даний час вирішується питання про внесення відомості до єдиного державного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією за статтею 198 Кримінального кодексу України.